День перемоги без тих, хто перемагав. У Голоскові Летичівського району 9 травня відзначили без ветеранів Другої світової війни. До 72-ї переможної весни у цьому селі ніхто з них не дожив. Тож згадки про фронтові подвиги звучать вже з уст дітей та онуків. Чимало з них пішли по батьківським стопам, стали військовими. Як от Олександр Зобкало, йому ось-ось виповниться 82. Чоловік кілька десятків років свого життя присвятив ракетним військам. Він син фронтовика. Та хоч був іще малим, коли батька забрали на війну, добре пам'ятає, як все розпочалося. Перша бомбіжка міста Мелітополя була буквально в іюні місяці. Розбомбили дім сусідній. Моя тітя рідна після цього стала інвалідом. Коли в 42-му році німець підійшов близько до Сталінграду, отца призвали на фронт, он был третьего года рождения, тогда не призывной возраст был. Призвали на фронт, а наше производство, где папа работал, эвакуировались в Казахстан. У рідне місто сім'я Зобкало змогла повернутися лише після перемоги. Олександр Мефодійович сьогодні не пам'ятає, лише звитяжну ніч. С ума сходили в эту ночь. Мы, мальчишки, бегали, нам было интересно, стреляли. Там, значит, плакали люди, обнимались. А утром надо было в школу идти. Вот. Ну, всю ночь пробегали, всю ночь попрыгали. Ну, пришлось лечь спать. И что за день был, как там, значит, честно скажу, не помню. Но ночь подробно. А це пані Галина. У неї в руках портрет героя – батька Григорія Дячука. Він у 18 років пішов воювати, як і його брати. Чоловік дійшов до Варшави, був поранений, однак таки повернувся додому з перемогою. Та батько – не єдиний герой пані Галини. Взяти в руки зброю, аби боронити визволену дідами Україну, у 2014 році довелося і її синові. Ми дуже це важко пережили. Він сам прикордонник, він водив групу з 76 чоловік і дуже раді. Мене спас Бог і мою дитину, що він завів 76 чоловік на схід і вернулися всі через 100 днів назад додому. Так в Україні народжуються нові герої. Однак імена тих, хто у далекі 1939-45 роки звільняв Україну і світ від ярма загарбників, назавжди закарбовані у наших серцях. Герої, бо вони захистили наш край від німців. У нашому краї були такі жахливі події, але все ж таки ми сильні, ми перемогли. Це горе, ця війна. Ну, вони поклали своє життя за своїх внуків, правнуків, дітей, щоб вони жили в мирі і в злагоді. Для нас вони переможці. Завдяки їм ми живемо зараз, спілкуємося і можемо собі багато чого дозволити.